Мені дорого тримати Ветлицова, я хочу його перевести. Хай в нього буде 10 взаємодій, але це будуть колони. А ні, хай він уб'є одну-дві дитинки, я його посажу в тюрму і буду мати чистий спокій. Я вас просто хочу попередити, тому що до голови ВЛК я особисто перезвоню, до всіх їхніх заступників, щоб уважно дивилися вашим станом здоров'я. Бо якщо ви дуже такий хворий, Відскануй його.